У Лондоні прийняли 28 українських дітей, які втратили одного з батьків на війні. Їм показали знаменитий Стоунхедж та Букінгемський палац, а ще покатали Темзою. Усе це організували з допомогою української діаспори в Британії. І, власне, як усе пройшло, бачила наша спеціальна кореспондентка в Лондоні Світлана Чернецька. Втомлені, але щасливі, вони повертаються із поїздки до Оксфорда. Це їхній останній вечір у таборі. Після короткого відпочинку – збори на сеанс психотерапії. Ця вправа добре допомагає під час тривожності, знервованості чи роздратування. Усі ці діти живуть в Україні від початку повномасштабного вторгнення. Тож у постійному стресі через сигнали тривоги та повітряні атаки. Вночі діти прокидалися, бо тут гвинтокрил літає періодично. І мені самі було некомфортно. От, ну, потрошки діти адаптувалися. Це говорить про те, що все ж таки адаптація відбувається. Головне – організувати безпечне середовище. І в цьому безпечному середовищі потрошки ми всі будемо лікуватися, терапевтуватися, одужувати. Крім того, кожен тут має особисту травму. У когось батько загинув у бою, у когось залишився інвалідом, а в когось зник безвісти. Тато Дарії пішов на війну одним із перших, ще в 2014-му. Вже 3 роки, як його немає. Я мріяла з дитинства потрапити в Лондон. Мене з дитинства вражав Біг-Бен, вражала, знову ж таки, ця архітектура. І я не думала, що я, в принципі, зможу сюди потрапити колись, бо, типу, вау, Лондон, це ж взагалі інший світ. Але, типу, я тут, на жаль, ну, типу, дуже дорогою ціною. Відкритися та виговоритися тут, у цьому колі, їм набагато легше, бо не потрібно пояснювати свій біль. Легше зрозуміти, що вони думають, що вони відчувають, бо вони розуміють, що я теж це пережив. І легше відкривається. Відволікти, зарядити емоціями, дати нові враження – це все теж терапія. Ми були біля Букінгемського палацу і навіть бачили короля Чарльза і королеву Камілу. Вони якраз заїжджали на каретах до Букінгемського палацу і навіть нам помахали, і ми це зняли. Це було насправді дуже круто. Їхні дні в Британії були максимально насиченими. Катання на ковзанах, відвідини Різдвяного базару, королівських замків, поїздка до Стоунхенджа. І як же без традиційного вечірнього вогнища зі смаженим зефіром та народними піснями. Цей вечір організував осередок українського пласту у Лондоні. І взагалі усі ці розваги відбулися за рахунок волонтерів. Українська школа зробила свято Миколая з подарунками. Одна людина оплатила круїз Темзою, інша – похід на оглядове колесо «Лондонай». Гроші за роботу не брала ані екскурсоводка, ані кухар, ані інші причетні. Кожного дня, коли діти гуляють, завжди гарна погода. В останній момент ми знайшли дешеві квитки на літак. Я вірю, ви знаєте, чесно кажучи, я вірю, що це батьки тих дітей, хто там на небі, вони просто допомагають нам в реалізації цього проєкту. Назад до України діти везуть повні валізи подарунків, англійські книжки та масу вражень. Такі програми потрібно робити. Тобто вони завжди будуть працювати, тому що, ну, я просто бачу, що люди небайдужі до проблем дітей і їхніх сімей. І їх потрібно більше робити, тому що дітей таких дуже багато, і вони потребують такої підтримки і, ну, реабілітації. Діти – це наше майбутнє, це ми маємо виховувати наше покоління для того, щоб після перемоги воно відбудовувало Україну. А діти мають бути за кордоном, вони мають поширювати свій світогляд, бачити, як в інших країнах, і брати найкраще з цих країн для себе. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».